Олег Гаврик – голкіпер ватерпольного «Динамо». Зізнається, деколи так і поривається допомогти партнерам по команді, коли ті штурмують ворота суперника. Сам любить, коли у нього багато роботи. Коли починається гра, як для мене, так і я знаю для багатьох воротарів, краще зразу відбити якийсь удар, два, і ти зразу в формі, можна так сказати, настроєний на удари. Коли ти пропускаєш перших два, ну, звичайно, буває всяке, там і захист, ти можеш помилитися. Ну, саме головне не розстроїтися і далі продовжити свою гру. І це з віком приходить. Наставник динамівців Ігор Зінкевич у минулому теж воротар. Колись на удачу не голився. Ти деколи і зараз вагаєшся побритись, чи може дотриматись поки, але останнім часом виграємо так, щоб ходив цілий час не бритий. А от у галичанки Єлизавети Глязадінової жодних забобонів немає. Покладається лише на свої вміння. Найменше м'ячів цьогоріч пропустила у поєдинках проти Миколаївського «Реалу» – 14 і 15. А гіркий осад залишився після принципового опонента. На мене було велике хвилювання перед грою з Карпатами цього року. Трошки психологічно не вдалося, трошки мене це засмутило, але нічого. У нас ще багато ігор з ними. Голкіпер не лише спортсмен, а й трохи психолог. Про це добре знає Марія Гладун, яка непогано відбиває семиметрові. Я якось собі загадую наперед, приблизно стараюся уявити, поставити себе на місце польового гравця, куди він може кинути. Якщо я стану так, він може подумати, що я можу так зробити. Тобто я моделюю таку ситуацію в себе в голові. У стражі воріт енергії кумиром дитинства був славнозвісний Фабіан Бартез. А у Андрія Пітулі на цій позиції грав ще й батько, тож вибір був очевидним. Розповідає, якими є найсильніші жахи воротаря. Пропустити м'яч під підошвою, наприклад. І таке буває. Можуть розіграти, вийти, там, наприклад, 2-0 проти одного воротаря. І то є воротаря, завжди є шанси, щоб там виручити команду. Хлопці певні, у футзалі від голкіпера результат залежить навіть не на половину, а на 70%, адже за ними останнє слово. Якщо воротар не виручить, то вже ніхто не виручить. Марічка Думич, Володимир Квятковський, Оленка Кук, Олег Кухар. Головні новини Львова.